Тиждень масниці в розпалі. Традиційна страва в ці дні – млинці. Утім, дієтологи застерігають, зловживання цією стравою призводить до проблем із шлунком. Проте смачно відсвяткувати масницю і при цьому не нашкодити здоров'ю все ж можна. Рецепти корисних млинців до свята зібрала наша Анна Савич. У Віталія масниця чини щоранку. Це традиційний сніданок в його родині. Чоловік готує млинці не звичні, а вівсяні. Для овсяного блина нам потрібно 4 ложки овсянки, 1 яйце, 30-50 мл молока та цукрозамінник, який можна, в принципі, використовувати замість нього цукор або мед. З цих компонентів готує основу. Сам же процес випікання традиційний. Спочатку розігрів сковорідки, опісля обсмаження млинця до скоринки. А зараз найскладніша частина, можна сказати, смертельний номер. Перевернути його так, щоб він не розсипався. Далі вже справа за начинкою. Сім'я Єхимчуків полюбляє сирну з додаванням сезонних фруктів. Після того, як висипали фрукти, можемо додати трошки йогурту. В нашому випадку це домашній йогурт, зроблений моєю дружиною. За рахунок йогурту він буде не таким сухим і значно смачнішим. Віталій додає, такий сніданок надовго забезпечує відчуття ситості. Саме тому, каже, його оцінять прихильники здорового харчування. Це корисно і поживно, а звичайним млинцем ти і не наїсишся, і там нічого корисного фактично в ньому немає. Для тих, хто не бажає стояти побіля плити, є альтернатива. Це млинці з рисового паперу, розповідає шеф-кухар одного з місцевих ресторанів. Потрібно нам взяти рисовий папір та замочити його. Далі лише кілька секунд очікування і черга начинки. У нас є для цього лосось, нарізаємо тоненькими ломтиками. Сюди шеф-кухар додає серцевину пальми. Її, каже, можна замінити більш доступним коренем селери. І ось такі красиві вони виходять у нас всередині. Варіантів начинки для таких млинців безліч, а технологія приготування не надто складна, ділиться кухар. Ви можете абсолютно різні інгредієнти покласти в ці рисові папірці, бо це дуже універсальна така є річ, вони абсолютно не мають смаку, і тому ви можете експериментувати як хочете. Обов'язково скуштуйте з красною ікрою. Це треба дуже зробити, це традиції такі, та з хорошим домашнім маслом. Водночас дієтологи радять не переїдати млинців. Аби не завдати шкоди шлунку та зменшити калорії, пропонують замінити кілька звичних інгредієнтів. Можна замінити білу муку на цільнозернову муку, можна додати гречану муку, можна додати муку з амаранта, наприклад, можна додати муку з миндаля. Можна замінити молоко на рослинне молоко. Рослинне молоко і багато зараз переліків в магазинах продається. Це і кокосове молоко, молоко вівсяне, молоко гречане є, мигдалеве молоко, але можна те ж саме молоко зробити і вдома. Попри це, рекомендована порція лише 2-3 млинці, і то кілька разів на тиждень. Анна Савич, Ніколас Дубінський, Віка новини.